Сьогодні ми отримали наше чергове замовлення з інтернет-магазину «Агромаркет». Це наше замовлення вже, мабуть, сьоме. Ми дуже любимо цей магазин і часто в нього замовляємо товари. Саджанці і добрива. Сьогодні ми заказали добрива і саджанці. Так, от, по-перше, ми заказали органічне добриво для троянд. Я вже заказала це добриво. Воно, в принципі, недороге і мені дуже подобається. Трояндочки з ним себе почувають дуже добре. Я поприскую ним троянди, також підливаю. Тим паче, молоді, недавно посаджені. Ось таке добриво. Так, ще ми заказали добриво. Нам порекомендували його оператори агромаркета, дівчатка. Гумат Ультра. Це добриво нового покоління. Тут воно підходить буквально для всіх і саджанців, для всіх видів і ягід, і квітів, всього. Його розход такий дуже-дуже такий щадящий, маленький. 2 грама на 10 літрів можна поливати. І наші деревці і кущики будуть чувствувати себе прекрасно. Ми заказали аж 2 баночки, щоб нам на все... Так. Отаке. А ось ми з вами заказали ще для нашого саду і огороду ридамін. Дуже чудовий, теж таке добриво. Ми ним дуже часто користуємося, і воно нам дуже подобається. Є 4 пакетика, ми заказали гіберліна. Це також добриво, яке підходить буквально для всіх. І квітів, і огородини, і винограду, і для дерев, для всього. Ну, ми його на даний момент купили, щоб для винограду. Це органічний стимулятор росту, щоб наш виноград ріс і радував нас врожаєм. Ми винограду заказали в цьому році тільки з весни вже 3 кущі в агромаркеті, чому дуже задоволені, дякуємо агромаркету. Так, добрива наші. Ми розповіли вам про добрива, тепер ми будемо розповідати, про які ж ми саджанці заказали в магазині. Ось наше, дивіться, малинове дерево. Брали його по цій ціні. Воно невеличке деревце. Це деревце богатир. Ну ось воно гарно запаковане. Будемо думати, що воно живе, ну ще спить. Ось таке деревце було по цій ціні. Ми взяли. До речі, ми чекаємо теж на днях буквально ще одне відправлення, там буде ще одне деревце. Ми вирішили, щоб в нас їх було 2. Там буде атлант деревце малинове. А ось дивіться, наша замовляли ми зимову грушу. Ось груша. Сильний така груша, сорт називається Анжелі, зимова пізня грушка. Ось така. Ось мені подобається так, що бірочки отут вони. Упакувальники на стовбурці клеють, видно, яке зразу деревце. Посадимо, будемо надіятися, що в якийсь період вона, ця бірочка буде зберігатись на деревці. Так. І заказували ми ще теж пізню. Таку пізнього строку дозрівання сливу. Корні великі, аж повилазили ось. Це слива, наскільки я пам'ятаю, президент. Ось наша така слива теж. Міцне, гарне дерево. А ось ми трошки розпакували. Ось таким, дивіться, як гарно упаковується. Кущики ось в такому були тубусі. Ну ми, щоб часто забирати, щоб акуратно, медленно розпаковували. Ось такі кущики ми заказали лохини. Спочатку ми заказали один кущик, а потім я зміг зазвонилися з оператором. Дівчата мені підказали, щоб я взяла 2, щоб вони опилялись і врожай народили. Кущі дуже гарні. Це різних сортів. Один сорт я брала по акційній ціні. Називається лохина, значить черниця садова. Да? Бріджітті та Блю. Це акційна ціна кущика. Ой. А ось і другий кущик, який нам посовітували взяти, порекомендували. Це називається цей кущик. Так, Легасі. Ось такі 2 чудові величенькі кущика. Ми їх висадимо.
Вони дуже люблять підкислений ґрунт. Для цього ми удобриваємо спеціальними удобрами. Посадимо в лісову землю з хвоєю та будемо підкислювати періодично землю. От така наша розпакована посилочка. Замовлення. Дякуємо Агромаркету за чудову роботу, за прекрасні саджанці, за наш гарний настрій, який нам завжди піднімає. От я хочу вам показати ще. Я заказувала в Агромаркеті кали. І ми, це садова кала, ну я говорила, що вона також можна і вирощувати, і як горшочку. Ось ми їх поставили на пророщування. Буквально пройшло 2-3 неділі, не можу сказати, навіть точно. Ось яка вже в нас кала проросла. Там дуже великі вже корішки, отак як розвернути, ну, ми підсипаємо, це треба земельку підсипати. Ось одна. Взагалі ми їх заказували 7, ну я хочу 2 показати, щоб не тратити часу. Ось тут зовсім багато поростів. Ось 2 з 7 наших кал, які ми замовляли. Дякую, Агромаркет, за квіти, за саджанці, за дерева, за все. За те, що ви є. Ми вас любимо. До побачення.